Хто ця особа, котра бере участь у блокуванні польсько-українського кордону? Цього пана звуть Рафал Меклер, і він активно форсить антиукраїнські тези. Підтримує блокування кордону і каже, що нам треба віддати Крим і Донбас. Рафал дуже часто з'являється поміж тракторів із польськими прапорами, дає прес-конференції і коментарі в контексті конфлікту. А ще він полюбляє дивитися «Брат 2» і їздити за полярне коло в РФ. Це він так намагається себе пропіарити, чи тут є російський слід, зважаючи на деякі плакати? Спробуємо розібратись. Привіт! Ви на каналі Мольфар, і ви молодці, що підписались на нас. А якщо ви досі цього не зробили, то зробіть це. Будете теж молодці. Я в Міністерство інфраструктури на нараді щодо вирішення питань польсько-українських відносин. Працюємо для транспортної галузі. Пише Меклер у своєму інстаграм 26 лютого. Вочевидь, він хоче бути долученим до великої польської політики. Рафал вже не один рік намагається дійти до Сейму. Тож конфлікт на кордоні став вигідним тлом для його політичного піару. Бо він також працював перевізником, про що не раз голосить, і навіть їздив до Росії та Білорусі. Рафал – бакалавр із туризму, навчався на програміста та на прикладній риториці. Має сертифікацію з автомобільних вантажоперевезень. Каже, що бере участь у політичному житті Польщі ще з 15-го року. Mówiąc zupełnie szczerze, w życiu politycznym uczestniczę już od mniej więcej 15 roku. У 18-му невдало балотувався від партії «Рух народовий». На місцевих виборах в радники Люблінського воєводства, типу як в облраду. Наступного року спробував підкорити парламент теж від партії «Рух народовий» від Любліна, а ця партія, до речі, входить до об'єднання «Конфедерація». Але і тоді не пройшов. Того ж року балотувався від «Конфедерації» до Європарламенту, однак за підсумками виборів вона не отримала жодного мандату. Конфедерація. Коаліція-конфедерація об'єднує кілька націоналістичних партій і рухів. Загалом виступає про вихід Польщі із Євросоюзу. Представники цієї коаліції мітингували проти вакцинації від COVID-19. До речі, їхній підхід до протесту критикували у Польщі, бо вони використали плакат із написом «Вакцинація звільняє», зроблений у стилі таблички з концтабору в Освенцимі. До 22-го року конфедерація виступала за покращення відносин із Росією. А це Януш Корвін-Міке. Він один із засновників та колишніх лідерів конфедерації. Він відвідував окупований Крим після 14-го року, а також спілкувався з Аксьоновим. За часи роботи у Європарламенті він показував нацистські жести та заявляв, що жінки дурніші за чоловіків. Серед найодіозніших його тверджень – Україна є ворогом, а не Росія. Там зараз голосують за бандерівців. Також стверджував, що Україна має до Польщі територіальні претензії. У квітні 22-го року він висловлював сумніви у російських звірствах в Україні, називаючи їх інсценованими. Це він так про бомбардування шпиталю у Маріуполі. У червні 22-го року він закликав захоплюватись Російською Федерацією, яка, попри постачання великої кількості зброї українцям, досі захищається з останніх сил. А це Гжегош Міхал Браун, ще один конфедерат. У січні 22-го року Браун був єдиним депутатом Сейму, який голосував проти резолюції, котрою Сейм висловив своє неприйняття політики Росії та з підтримкою України. У червні 22-го року він став співавтором заклику до миру в Центральній Європі, у якому звинуватив Україну та НАТО у російському повномасштабному вторгненні. У листопаді Браун зустрівся із організаторами блокування кордону на пункті пропуску Краківець-Корчова. Пізніше того ж місяця під час виступу у Сеймі він висловив свою підтримку учасникам блокування, заявивши, що ті захищають суверенітет Польщі. Повертаючись до Рафала і його позиції щодо війни в Україні. У березні 22-го року він писав, що Росія слабка і російські еліти повинні прибрати Путіна геть. А у квітні вже сказав, що Україна отримає мир тільки якщо віддасть Донбас, Луганськ і разом з Кримом визнає їх російськими територіями. У жовтні вже писав, що Росія програє, тому повинна здатись достойно. А у серпні 23-го вже заявляє, що він за покращення відносин Польщі та Росії. 7 п'ятниць на тиждень. Рафале, серйозно. Визначся вже. Хоча, мабуть, вигідно змінювати свою позицію залежно від настрою
потенційного електорату. Рафал агітував надати для нього місце під рекламну кампанію біля головних шляхів країни, мотивуючи це тим, що він є представником перевізників. І загалом він використовує суспільну увагу до блокування кордону, аби залучити нових членів до національного руху. 3 грудня він розмістив такий пост із колажем із фото блокувальників та закликом вступати до партії. Меклер полюбляє дивитися російське кіно «Брат» і пише відгуки про це у своєму Твіттер. Був ладен перевозити у 15-му році товари до РФ без спеціальних ліцензій. Також зареєстрований на російському сайті вантажних перевезень «Везет всім», який є учасником програми державного фінансування інноваційних проєктів Росії фонду Сколково, що, до слова, під санкціями США із серпня 22-го. А також він зареєстрований на грузопоїзд і вказує на сайті, що постійно їздить із Європи до Росії. У листопаді та грудні 22-го у телеграм-групі Брестської митниці пропонував доставити авто із Польщі до Білорусі із поверненням ПДВ. Зробив ось цей допис у жовтні 23-го, де вказує, що перетнув полярне арктичне коло в Росії на дизельному авто. Але фото швидше всього зроблено до 17-го року, коли змінили знак. Але нащо цим кічитись у 23-му? Меклер одягається у жилет Асоціації перевізників ZMPD, яка входить до Асоціації Польсько-Білоруської торговельно-промислової палати, а також Міжнародної асоціації із розвитку доріг, яка має представництво в Росії. На наше розслідування він теж відреагував у Твіттері. А як же, треба трохи нагадатися. Написав щось типу «Ніхто мене так не цінує, як мої вороги». І знову згадав Брюссель, як на тому плакаті. 100 мільярдів злотих – це такий рахунок виставили польські політики партії «Конфедерація» українцям, за допомогою яку поляки надавали, як вказано в рахунку, із 21-го року. Конфлікт триває, але найбільше із цього тішиться російська пропаганда. Коли на кордон із Польщею українці привезли знищену росіянами сільськогосподарську техніку, русські назвали це очередним безумним перформансом. А про увімкнення поляками сирени на мітингу кажуть як про тролінг. Друзі, а ви як думаєте? Це політичні ігрища польських народних обранців чи це вплив Росії? Напишіть нам свої думки у коментарі. І разом з тим ми закликаємо почитати наше розслідування про Рафала і його політичних товаришів на нашому сайті. Друзі, команда Мольфар відкрила збір, і ми просимо ваші 66 гривень, можна трохи більше, щоб закрити потреби захисників та захисниць. А з вами були Мольфар. Дякуємо за перегляд. Не забудьте про донат на ЗСУ та бережіть себе.